ми перебуваємо на шостому поверсі в ЦУМі, щоб знайти досконалість у старовинному мистецтві пивоваріння. Пиво існує вже досить довго. Фактично, найдавніші докази були знайдені в залишках у кам'яних банках в Ірані. Вік цих залишків перевищує 7 тисяч років. Пиво – наш найстаріший напій. В мірі існує 65 тисяч різновидностей пива. Я думаю, все різне. Зараз пиво поділяють на дві категорії. Комерційне пиво, яке вироблене на великих пивоварнях і продається у супермаркетах. Та крафтове пиво, яке виготовляється на невеликих пивоварних заводах ремісниками, що просто люблять мистецтво унікального пивоваріння. Оскільки пиво може бути виготовлено практично з додаванням будь-якого рослинного матеріалу, комбінації математично нескінченні. Крафтовое пиво – это решение неординарных возможностей выразить внутреннее чувство каждого пивовара. На шостому поверсі ЦУМа серед широкого кола еліксирів можна спробувати крафтове пиво. Пшеничний бок з ароматами банану, кориці та гвоздики. Або нефільтроване – індійський пейл ель, виготовлений з американського хмелю з нотками папайї, манго та екзотичних фруктів. Або ж пшеничний ель, який зварено спеціально, щоб погасити спрагу влітку. Неординарний вкус, аромат. У вас просто голова піде обертом. Розлиті в індивідуальні для кожного виду бокали, ці види пива не тільки смачні, але вони також дуже корисні для вашого здоров'я, оскільки мають менше калорій, ніж яблучний сік, і містять природні антиоксиданти з вітамінами В1 і В6, які дуже потрібні для вашої шкіри та зору. Немає такого поняття, як ідеальне пиво, але ці види пива наближаються до нього. Ось, спробуй це.